Святе місце порожнє не буде, коли і попа біс візьме. 16 грудня на засіданні Кабінету міністрів затвердили кандидатуру нового голови Запорізької обласної державної адміністрації. На посаду губернатора замість Віталія Боговіна погодилися призначити Олександра Старуха, екс-керівника обласної організації партії «Батьківщина». Він народився у Запоріжжі, має освіту історика, науковий ступінь доцента. Олександр Старух керуватиме облдержадміністрацією вже вдруге. До цього він обіймав цю посаду з 2008 до 2010 року.